вас дівчинку, зачем? Вам її не жаль? І ми побачили тупо, це жесть, величезну колону. Я не знаю, ми навіть не знаємо, скільки там одиниць. Вони були настільки там впевнені в тому, що їх багато і вони захоплять. Там група із Бехи виходила із прапором. А потім мені кажуть, що власне мій чоловік, який також воює в моїй роті, в нашій роті, що він загинув, що він 200 і що в нього куля в голові. Багато разів доводиться вставати, бути готовим застосувати зброю. Вижити мене мотивує в першу чергу моя дочка. Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Але маленька мережоцентрична сучасна армія може перемогти велику армію із цим металобрухтом. Мене звати Ірина Чорногуз, позивний Яра. Я бойовий медик взводу в морській піхоті. Зараз ми знаходимося в Донецькій області на передовій. Ірин, як для вас розпочалося повномасштабне російське вторгнення? На момент 24 лютого я була зі своїм взводом, ми були уже 8-й місяць на ротації. Власне, про те, що щось буде відбуватися, ми вже знали за кілька тижнів до того, готувались. У нас було попереднє завдання зайняти рубежі на позиції, на заздалегідь вказаних позиціях, тому нас просто розбудили вночі гради. Ми встали і почали діяти за планом. От і все. Для багатьох це була несподіванка повномасштабне вторгнення. Ось наскільки ви готувались, чи для вас це теж була несподіванка? Ще з 2020 року, коли я ще була в госпітальєрах, ще не підписала контракт з морською піхотою, я розуміла, що нас чекає друга гаряча стадія. Тобто у мене був такий день, до речі, на Маріупольському напрямку, коли ось я чітко відчула під час чергування в окопах на позиції, що Путін спробує окупувати Україну, принаймні по Дніпро. У мене з'явилося усвідомлення і розуміння цього. Ось, питання лишень коли. І це одна з причин, чому я, власне, підписала контракт в травні 20-го, тому що хотіла бути готовою. Готовою. Хоча багато людей мені говорили про те, що навіщо це тобі, війна вже не та, вона вже закінчилась, була 14-15 рік і далі все, не буде. Ось, дуже скептично ставилися багато ветеранів з 14-15 року до мого вибору. Але ось в мене було відчуття, що буде іще, і я маю бути готова і прийти на заміну тим, хто вже своє відвоював. Де довелося зустріти вже під час повномасштабного вторгнення російських окупантів? Пригадуєте перші оці зіткнення? Так, це неможливо забути. Це сталося в перших числах березня у селах на північ від Маріуполя. Тобто в нас спочатку була задача зайти в Маріуполь на підкріплення морпіхів, які там були, але на момент, коли ми доїхали, ми шукали лазейку, як зайти в місто, і не знайшли, воно було повністю оточене, і навколо нього курсували величезні колони. Перше таке зіткнення ми зустріли в Зачатівці. Це вже Волноваський район. Ось, я пам'ятаю день. Ми стояли в 5 із БРДМом на польовій дорозі. Наша задача була дивитися за дорогою і попередити сили у селі на випадок, якщо ми побачимо ворога. І ось за 1,5 доби нашого чергування там, на цій дорозі, ми побачили бронеколону, близько з 30 одиниць техніки, яка рухалася прямо на наш спостережний пост за метрів 500-300 від нас, або й менше. Я підняла квадрік, ось, і це був перший раз, коли я, власне, побачила російські танки за кількасот метрів від нас. Ось, ми доповіли про це, приготувалися дати бій.
тоді ми втратили наш БРДМ, тому що танк нас також помітив, який йшов в колоні. Він навівся спочатку на нас, а потім побачив, що біля нас поруч стоїть БРДМ і вдарив по БРДМу. І ми групою відійшли, щоб з'єднатися з нашими силами в селі. Ви хотіли БРДМом і вп'ятьох зупинити російські танки? Ми збиралися хоча б завдати їм перших пострілів, які б їх трошки деморалізували. Тому що коли їде колона, перші постріли дуже деморалізують. Наш навідник старий вже збирався вистрілити, навівся. Коли ми відходили, він всю дорогу кричав: «Блін, я ж навівся». Але танк влучив першим, і йому пощастило, що це був не осколковий, не фугасний снаряд, а ось цей перший пробивний, який просто його пробив, запалив, і старий побратим казав, що я вилетів з БРДМа як пробка з-під шампанського. Ми відійшли в село. На жаль, в тому бою із тою колоною загинув мій командир взводу. Першого взводу Антон Гевак, старший лейтенант, який був дуже важливою людиною для нашого взводу, навчив основ розвідки. Ми дуже багато ходили, патрулювали сіру зону. І це була така важка втрата. Другий, такий найважчий бій за весь час повномасштабки був у цьому ж селі, коли ми меншими силами утримували його протягом тижня. Набагато меншими силами. В нас і 503-й також був з нами поруч, з нашою ротою. Було набагато менше сил на той момент, ніж у орків. Щодня нас крили градом, артилерією, танками і всім. Село за ці 5 днів тупо зрівняли майже з землею, ця бронеколона. І того дня ми тільки, я пригадую, як це все почалося, ми лишень набрали відро води, нас тільки забрали 3 поранених, 1 з ампутованою ногою і 2 ще теж з тяжкими пораненнями від танкового снаряда. Ми тільки набрали води, щоб відмити Богданчик після них, нашу евак-машину. Як почули в рацію голос Гектора, командира 2-го взводу, до бою. Ми покидали воду, все, і побігли на позиції. На той момент, там у відео було, що ми в соломі сидимо, стріляємо по орках. Я думаю, може може би сухпоєдно вернути? Давай. Сухпоя? Поки що видно, давай. Там. На той момент та скирта соломи вже згоріла. Ми зробили укріп, район такий в дворі. Ми забігли по позиціях, і по нас почався шквал усього. Наш канцлер підняв квадрік, і ми побачили тупо, це жесть, величезну колону. Я не знаю, ми навіть не знаємо, скільки там одиниць. Вона була набагато більша, ніж перша. Далі на відео ми бачили, що вони були настільки впевнені в тому, що їх багато і вони захоплять, що там група із Бехи виходила із прапором. Це було видно на поле. І ось ця колона почала теж гатити тупо з усього і теж рівняти село. І поруч із цим піхота, яка була спереду, відкрила в нас вогонь з своїх 5. Я чула оці танкові постріли і оці 5, які раз свистять тут над головами. Ми дуже швидко відстріляли магазини, які в нас були на броні і на розгрузках. Відстріляли гранатомети, енлави, які в нас були. І за пару хвилин бою у нас було 3 поранених. Тобто я була 1 бойовий медик на ту позицію. Це був мій найскладніший досвід з першої допомоги, саме як бойового медика. Тобто я біжу до одного, кричить, що
Яра 300 помагай, тампоную щоку. За пару хвилин другому осколки посікли ноги. Я накладаю турнікети. А потім мені кажуть, що власне мій чоловік, який також воює в моїй роті, в нашій роті, що він загинув, що він 200 і що в нього куля в голові. І це в цей момент, поки я мотаю одного. Я домотала, кажу, ми були готові, що таке станеться, і я полізла його ніби витягати. Порозкидала уламки, дістала і побачила, що це Гектор, що це командир 2-го взводу. Мій чоловік там вибіг, стріляв з гранатомета, йому пощастило в цьому бою. Ми його відтягнули, і там поранення в голову було велике. Ми продовжували бій далі. В наступні місяці ми там побували в дуже багатьох локаціях на Донеччині. Золота Нива, Новоукраїнка, це в цей Вугледарський напрям, потім Бахмут, Попасна, Миколаївка, Комишуваха, також район Слов'янська. І потім звільнені також території Донецької області, які звільнили у вересні-жовтні. І за цей час у нас налагодилася така дуже продуктивна розвідувальна робота. Ми почали працювати коптерами, навчилися скидати воги, навчилися коригувати арту. І це неймовірно приємно, коли ти відчуваєш, що ваша група там засікла в посадці окунів, які мобілізовані, ходять, не окопуються, нічого не роблять. Ви туди наводите, 3 сімки. І відео у нас збереглося з коптера, як вони усі біжать після першого приходу, і наступний приход іде прямо в центр туди, де вони біжать. І вони там просто такий вибух, сплаш і все, і потім Беха приїжджає забирати, що залишилось після них. Тому перші тижні, коли нас дуже сильно переважали у всьому, вони були тяжкі, але вже буквально за пару місяців ми відновилися і захотіли знову схожого двіжа, щоб взяти якийсь реванш. Як часто доводиться використовувати свої знання безпосередньо як бойового медика? Наскільки війна тепер, так вже майже рік після початку повномасштабного вторгнення, відрізняється від лютнево-березневого наступу росіян? У вас як медика, як бійця зараз? Набагато в кращу сторону змінилася логістика, взаємодія між підрозділами. Якщо в перші тижні був такий геть хаос, то тепер взаємодія, зв'язок, всі спілкуються, всі в курсі, керованість і розуміння ситуації. Навіть якщо нас багато різних підрозділів, він зберігається. Це основне. В плані надання першої допомоги, не знаю, я до цього настільки звикла, що не відчуваю жодних емоцій, коли там надаю допомогу будь-якому, з будь-яким видом поранень. Пізніше це трошки нас доганяє, коли проходить тиждень-два, особливо якщо це людина, з якою ти довго разом воювала або знаєш її багато років. Тоді це трохи впливає. Але спочатку ти просто працюєш і робиш все, що давно вивчила.
ставлять питання, що вам надає тут, власне, силу. Надають силу дві речі. Ось перше – це ті, кого знав і кого ми втратили. Тобто вони пройшли цей найстрашніший досвід смерті, бо я ставлюся до смерті як до досвіду теж. Ось. І якщо вони пройшли, виходить, і я можу це пройти. І я не маю цього боятись, бо з ними вже це сталося, і вони далі живуть в нашій пам'яті. Тобто я намагаюся до цього ставитись саме так. І друге, це, звичайно, коли бачиш, що люди, яким надала допомогу, вони вижили. От. І... Є якісь особливі у вас поранення, про яких ви згадуєте? Чи, можливо, вам вони телефонують, пишуть, дякую за те, що врятували їхнє життя? Ось остання евакуація була у нас побратима, командира групи Бабая, якого якраз знала 3 роки. Ось. Він зробив понад, я не знаю, 100, напевно, бойових виходів, більшість з яких був командиром групи, а тут якраз під час заведення на позиції сталося, що наступив на міну, ось і в нього ампутація. І потім його, коли тягнули, їх ще обстріляли орки із фланга, з позицій. От, ми його досить довго везли, тому що далеко до госпіталя. От, але він молодець, витерпів усе, і мені дуже подобається, як він тримається. От пройшло пару днів, він не впадає ані в депресію, ані в що, дзвонить. Я там зробила репост про нього, про те, що сталося. Ось він мені написав, мені вже стільки програм реабілітації запропонували, стільки всі пишуть, журналісти, дипломати, каже, я весь в центрі уваги. Ось, тобто людина дуже добре тримається. От. Про інші випадки дуже важко згадувати, коли ви довго несли важко пораненого. От. Він був в свідомості, його вдавалося підтримувати його стан, а потім ти дізнаєшся, що в госпіталі він за пару годин відійшов. Оце теж дуже складно, коли ви ж зробили усе просто, щоб він лишився живим, але поранення цього не дозволило. Ірин, а наскільки ось зараз тактична медицина, наскільки от ваш досвід виріс? Тобто ви розумієте, що у вас достатньо знань і ваших побратимів, щоб надати будь-яку першу допомогу і до це? Чи ви ще навчаєтесь, щось дізнаєтесь для себе? Немає меж досконалості. Звичайно, я не маю вищої медичної освіти, не реаніматолог професійний. Тобто, звичайно, є що вдосконалювати. І в першій допомозі є така штука, що потрібно, і час від часу треба свої знання повторювати, тобто потрібно проходити додаткові курси, ось, тому що не завжди є на це час, але це треба. Тобто постійно потрібно себе вдосконалювати в цій сфері, щоб добре надати допомогу при будь-якому пораненні. Часто бачу інтерв'ю різних медиків з різних підрозділів, які не то що хизуються, а просто називають деякі цифри. Там я врятував 10 поранених, хтось каже 100. Ви ведете якийсь такий облік, чи це недоречно? Я скептично ставлюсь до таких підрахунків, тому що вони ж не бали, не лайки, не скори, щоб їх рахувати поранених. Я навмисно не рахую ані поранених, ані загиблих, яких доводилося виносити, бо часто саме про загиблих у мене спогади такі найважчі. Тому я цим не займаюся. Також я дуже скептично ставлюся, коли там кажуть, всі поранені, яким я надавав допомогу, вижили. Це просто свідчить про те, що людині або привозили тільки легких уже десь на якомусь, що вона не забирала з поля бою, бо коли забираєш з поля бою, дуже часто хтось відходить по дорозі. Тобто таке. А як вам вдається ось поєднувати? Тобто ви можете одночасно, ви бачите ворога, ви можете стріляти, якщо потрібно, ви надаєте допомогу. Це досвід уже, чи як вам це вдається?
Це в мене така філософія бойового медика. Є різні філософії бойового медика. Одна із них передбачає, от так як часто американські журналісти запитують, що а чому ви носите гвинтівку, автомат, якщо ви, значить, медик. Ось, але мені більше от ближчий варіант, який от в армії Ізраїля, якщо я не помиляюся, теж практикують. Тобто бойовий медик позиціонується як такий самий солдат підрозділу, групи, який веде так само бій, бере участь в завданнях, в операції, і лише якщо стається поранення, він є першим, хто надає допомогу і керує евакуацією. Оцей підхід мені ближчий, і за це я, власне, і обрала цю посаду, тому що вона точно дозволяє тобі бути на самій передовій. Початку повномасштабного вторгнення ви використовували свій досвід як медика і довелося використовувати зброю. Зараз бувають такі моменти, що знову ж таки доведеться поєднувати? Так, коли забираємо поранених, загиблих із самої передової, в нас така зараз ділянка, що там, можна зустріти в будь-який момент, навіть за пару сот метрів чи десятків метрів в тилу противника. Ось така ділянка. І так багато разів доводиться ставати, бути готовим застосувати зброю. І особливо її доводиться застосовувати по квадриках, які літають постійно, кацапських. Їх за останнім часом стало трохи більше. У вашій роботі чого вам не вистачає для повноцінного виконання своїх бойових обов'язків, як лікаря, як бійця? У першу чергу броньованих автомобілів. Це йдеться не лише про мене як бойового медика або людини, яка працює на кейс-еваку, а також і про інші взводи, тому що на передову потрібно заїжджати на броньованих автомобілях. У нас пікапи. Наведу кілька прикладів. Ось один наш ротний офіцер Рекс під час такого завдання разом із заступником теж Ахілесом вони підірвались на міні під час. Якби вони їхали в капсульному броньовику, обоє були б живі. А так пощастило з екіпажу тільки одній людині вижити. Інша історія, коли ми були під Попасною, це був травень. Початок травня, там вели розвідувальну роботу, лазили групами, ми знайшли розстріляний автомобіль ДРГ. За кермом була жінка, прикордонниця, молодший сержант, яка загинула. І нам вдалося вивезти 2 хлопців, які ось вижили, яких кулі і осколки, прийшли так. Вони були добре, середньо поранені, навіть один тяжко. Але їх вдалося нам забрати і вивезти, і вони вижили. Знову таки, їхали б на броньовику, ці кулі і навіть воги, які в них кидало ДРГ. Вони б їм не завадили виїхати звідти з оточення. Дивіться, ви розповідаєте про сутички безпосередньо, контактні бої, артилерійські бої. Ми знаємо, що росіяни все-таки переважають нас чисельно і в техніці, але українська армія продовжує не просто стримувати наступ, а й контрнаступати моментами і знищувати сотні, тисячі окупантів. За рахунок чого? Ви вже можете для себе аналізуєте? Ви ж знаходитесь на позиціях з командуванням, з командирами рот. Це є якісь... За рахунок чого це вдається? Звичайно. Вдається за рахунок того, що ми активно переходимо до мережоцентричної війни. Ось повторю оцю таку вже доволі заїжджену фразу про те, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Але маленька мережоцентрична сучасна армія може перемогти велику армію із цим металобрухтом, який вони накопили за час Совка. Впливають які речі? Перше, квадрокоптери, які забезпечують постійне спостереження за лінією, тобто ми постійно в курсі того, що робить ворог.
Ось це найважливіше. І достатня кількість сучасної високоточної артилерії, яка дуже точно відпрацьовує по цілях, які виявляє квадрік. Ось це в основі того, чому їх вдається активно зупиняти. Звичайно, стійкість піхотинців, які тримають позиції, це геройство. Просто перебувати кожен день, от особливо в такій погоді, це геройство. Це теж причина, чому ми перемагаємо. Ще одна важлива причина, що налаштований зв'язок. Тобто є старлінки, є ретранслятори на рації, всі підрозділи в повній взаємодії і розуміють ситуацію. А як від нас завозяться мобілізовані хлопці, які тільки, і дівчата, які тільки от недавно почали воювати, а у вас вже багаторічний досвід? Не довіряють, можливо, скептично, а можливо, навпаки, з повагою. З повагою. Я не бачила ні скепсису, ні якоїсь недовіри. Ні, всі схильні довіряти, особливо в нас. У нас дуже здорова атмосфера в роті, всі намагаються вдосконалювати, щоб робити завдання, всі дослухаються одне до одного. Тому вони вже мобілізовані з нами. Зараз основний вже 8 місяців, тобто вони вже 8-10, вони вже самі такі бійці, що можуть багато що розказати. Тобто немає такого, що ця дівчинка може мені, я ж воїн. Ні, не було такого жодного разу в цій роті. Ні, не знаю. І коли я зустрічаю хлопців з інших підрозділів, то часом хтось діє при своїх якихось там, може якісь дурниці сказати. Наприклад, ось було, що ми витягували загиблого з ТРО із самої передової довго. Ось, дуже довго було тягти, ми залишили там біля одного орієнтира, скажімо так, тіло, а потім побігли швидше, щоб на машині туди заїхати, швидко закинути і поїхати. Бо там дуже небезпечна дорога, дуже страшна. От, і я застрибнула, і такий водій каже: а дівчинку зачем? Вам її не жаль? Я просто сказала, що це не обговорюється, я їду, хлопці застрибнули, нормально, доїхали, поклали його, довезли, все гаразд було. Але такі моменти трапляються із суміжними підрозділами. Тобто дівчина на фронті – це зараз не якась дивина, це закономірність? Як де? От в моєму підрозділі, напевно, б вже не здивувались, тому що, знають мене, наприклад. А в багатьох це викликає подив досі, тому що, більшість на передовій – це чоловіки, і, це факт. Когось це дивує, залежно від досвіду, а когось ні. Є такі, яким не таланило взагалі бачити жінку, і їм дуже дивно, коли хтось розказує, що ось я була на передовій, так само. А хтось знає навпаки багатьох таких жінок, і вони стають на наш бік. Ірина, а що вас особисто надихає? Можливо, хтось, можливо, якісь дії, чи чиїсь вчинки, чи хтось певні особи? Все-таки це важка війна, моральна, фізична, і неможливо кожного дня бути зарядженим, так, і працювати, стріляти, воювати, думати, рятувати. Я, як і більшість тут, намагаюся знайти цей баланс, щоб виконати покладене завдання і водночас вижити. Звичайно, завдання на першому плані, і за нього буде ризикуватися і далі. Але на війні також важливо вижити. Ось. І вижити мене мотивує в першу чергу моя дочка. Ось вона зараз в іншій країні, далеко від мене. Ось я вже востаннє бачила її майже півроку тому. Ось заради неї, думок про неї, хочеться все добре робити, щоб залишити. Так, майже щодня. Я часто питаю в неї, як там школа, як навчання, все, але їй там нудно про це говорити. Тому ми з нею, коли є можливість, граємо разом в онлайн-гру. Там віртуальний світ, і я біля неї бігаю, вона мене вводить в цій віртуальній грі. Коли є вільний час, їй це дуже подобається. Вона знає, чим мама займається? Та, знає і підтримує мене у цьому. Тобто я їй багато записую відео, де там я з передової в касті щось розповідаю, вона там пише: о, круто, класно.
Сократ, Яримский, прием. Яримский, Сократ на прием. Вы готовы работать? Повтори, не прошло. Плюс. Якийсь період вона мене багато розпитувала про зброю, про автомати, їй стало це цікаво. Тобто мені пощастило з дочкою в плані, що вона у свої 8 років вже розумна і дуже добре розуміє, чому нам потрібно оборонятись від Росії. Мені ще в 19-му році, коли я вперше там поїхала на фронт, від думки, що от уже 5 років хтось за мене, значить, в окопах проливає кров свою, було нестерпно. От думати, що я тут живу, а хтось платить отаку ціну за цю державу. Тобто, це щодо мене. Ось. І хотілося, якби ми усі мали такий рівень солідарності, ми б виграли цю війну ще до того, як вона почалася. Тобто на момент, коли Путін пробував вести, ми б вже були готові, ми б їх не пропустили на ці сотні кілометрів. І ось зараз так само. Ось за рік повномасштабної війни мені дуже сумно дивитися, коли когось, вибачте, в багажнику привозять з повісткою в військкомат. Це реально ганебно. Смішно, ганебно. Ця війна, і якщо ми хочемо її виграти, потрібно зібратися з духом усім. І що важливо, я теж казала це пару років тому, це все надовго. Якщо навіть це затихне, через якийсь час, якщо Путін далі лишатиметься при владі, це повториться. Тобто ми усі маємо зараз бути готовими у військовій справі, усі, навіть ті, хто ніколи цим не займався. Тобто зараз треба, є час, потрібно вчитися, потрібно намацувати, яку б спеціальність ти б хотів чи хотіла займати на війні. Тобто абсолютно неправильно зараз жити з розумінням, що ось все, я вірю в ЗСУ, вдягла кофточку всю в ЗСУ, і, значить, все, я собі буду жити, так ніби війни нема. Ні, тоді ми точно програємо. Зараз є у вас можливість так подякувати тим, хто вам допомагає, подякувати читачам, глядачам і чогось попросити. Чого би вас для свого підрозділу попросили? Крім броньованих автомобілів, які не завжди волонтери мають можливість їх дістати. По-перше, я хочу подякувати буквально 2 волонтерам, я їх навіть назву, Олексію Цедику і Кирилу Українцю. Олексій сам в Німеччині, він забезпечив нас еваком, який досі їздить, наш із квітня, вже 3 рази витримав, суцільну цю від осколків, але він їздить далі. Хочу подякувати йому за всю допомогу, і за полегшені плити, і за каски, за все. Кирилу, який ремонтує наші машини, ось постійно і невтомно, і робить чудеса, ставить на ноги навіть те, що вже давно б мало не їздити. Ось, а попросити квадрокоптери. Мавіки, матріси, дрони камікадзе – ось що нам реально потрібно для того, щоб ефективно знищувати ворога. Це основне. Все інше ми маємо. Ірино, дякую вам за розмову, сил терпіння вам, і тої перемоги, швидкої перемоги, за яку ви воюєте вже багато років. Дякую вам.